Черкащина – благодатний край, колиска української нації. Вона має своє місце в історії світової цивілізації і своє розуміння порядку розвитку країни. Щоб дізнатися більше про те, якої саме України хочуть мешканці краю, 5 жовтня до Черкас завітав майбутній кандидат у президенти України Роман Безсмертний. Роман Петрович Безсмертний – кандидат політичних наук, політик, дипломат, один із авторів Конституції України 1996 року, народний депутат кількох скликань, у 2005 році віце-прем'єр-міністр України. Працював послом у Білорусі, був представником України у Мінській тристоронній контактній групі з мирного врегулювання ситуації на сході України. Лейтмотивом відкритої лекції «Україна серед геополітичних вітрів», яку Роман Безсмертний провів у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, була необхідність об'єктивної візії майбутнього України та визначення політики як методики управління державою. Повне перезавантаження держави як системи, де найвищою цінністю є людина, стала тема публічної дискусії з представниками громади Черкащини, якої ми хочемо України. Що означає інституційно перезаснувати державу? Ось давайте подивимося тему комунальних платежів. Ми кажемо про те, що комунальні платежі зростають, людина знаходиться в умовах, коли вона не може виплатити ці комунальні платежі, а вони все рівно зростають. От є така комісія, Національна комісія з питань енергорегулювання і тарифів. Як вона задумувалася і для чого вона існує, ця комісія? Не ця комісія має приймати рішення по тарифу. Вона має організувати діалог між продавцем і покупцем. Хто такий продавець? Це компанії, які надають послуги. Хто такий покупець? Це людина. Сідають за стіл. Отут продавець, отут покупець. Посередині сидить національна комісія. Вона організовує ці переговори. Продавець каже, в мене ось така ціна. Покупець каже, покажи структуру собівартості. Відкривається собівартість. Там премія. Там база відпочинку, там купівля автомобіля. Ні. Робіть це з прибутку. Чого ви заводите це в собівартість послуг? Ми не можемо платити. У нас ось такі доходи. В результаті цього діалогу визначається тариф. Що відбувається у нас? Компанія приходить з чемоданом до голови комісії і не має значення, прізвище його Вовк чи Заєць. Він уже має аргумент. Без діалогу з покупцем він виставляє тариф. Ось вам відповідь. У нього взагалі в розрахунку і розумінні немає, що суспільство не може по такому тарифу купити цей продукт. Його доходи не забезпечуються. Так як саме і собівартість надання послуг різна, тому що одна справа – дістати воду на Поліссі, зовсім інша в лісостепу, зовсім інша на Донбасі, зовсім інша у Львові. А все це, на все це якби закриваються очі. Ось як інституційно ми провалилися в питаннях тарифної політики. З моєї точки зору, вже нема чого реформувати. Я сьогодні слухав там реформи. Насправді йде мова про просто будівництво нової моделі держави, нових систем стосунків, нових цінностних орієнтирів. Це річ дуже важлива з одного боку, з іншого боку вона набагато простіша. Чому? Якщо ми християни, а я вірю в те, що ми християни, то ми повинні ставити попереду християнські ідеали. А то ми так забулися про 10 заповідей будівника комунізму і не вивчили 10 заповідей Христа. І опинилися посередині просто, шляпнулися. Публічні громадські зустрічі у форматі дискусії вже відбулися у Львові, Харкові, Одесі, Вінниці, Дніпрі, Луцьку, Чернігові, Чернівцях, Полтаві та Сумах, а тепер і в Черкасах. Як відзначив Роман Безсмертний, саме відповіді українців на запитання, якої ми хочемо України, та теми, підняті на зустрічах, стануть основою його передвиборчої програми як кандидата в президенти України.